За місяць роботи муніципального велопрокату Next Bike ним скористались 2800 разів, а це близько 90 оренд у день. Байки на прокат беруть, щоб добратись додому і для прогулянок. Загалом у Вінниці 180 велосипедів Next Bike. Ціни на покатушки цьогоріч не змінювали. Година на ровері обійдеться в 25 гривень. Вартість місячного абонементу – 250 гривень і річного – 1150.